Такой мала. Так, бери жопу и кру. Ну що, подай. Що ти хочеш? Ну, потримай. Що ти очі так закриваєш, говно? Так, Каріна, не обзивайся. Ой, боже, які в мене очі. А ти що? Шкет. Перси, мачуха. Привет. Кто тебе голову налезал? А теперь ты так. Персик, что не делаешься, не?